спочатку війни це було дуже важко не виступати, не репетирувати, не тренуватись разом. Це були найважчі такі часи, коли ти не можеш продовжувати свою роботу і творити те, що ти звик робити просто кожен день по 6-8, іноді більше годин. Це було найскладніше. І наразі знаходимося зараз з дівчатами, живемо в Хельсинки завдяки багатьом фінським нашим друзям, з якими ми познайомилися на фестивалі «Повної луни» англійської «Full Moon Dance Festival». Він був у липні, і після того багато чого змінилося в житті, дуже багато друзів, і класні були відгуки після нашої вистави. Коли показуємо нашу творчість, це завжди дуже такий процес складний. Ми і любимо цей час проводити і за кулісами, і потім на сцені. І водночас це дуже нервово, бо ти показуєш своє творіння як своє дитя на засуд, ну, як то кажуть, трошки і на засуд аудиторії. Історія колективу. Ну, якщо коротко, то я викладала Каті і Насті хореографію в педагогічному університеті в Харкові. І просто починала з того, що ми тренувалися разом, робили якісь йога-класи, класи по контемпорарі танцю. А потім вирішила спробувати щось разом творити. І разом з моїм чоловіком Єсауленко Вадимом ми створили цей колектив невеликий. Надихаємося етнічною музикою, не тільки українською, здебільшого українською, звісно, ми обожнюємо нашу музику, а й світовою. І що беремо? Чому беремо етнічну музику? Бо щось є в ній таке глибоке, корінне. І це корінне навіть для сучасних людей, це щось таке, що пробуджує щось в людини таке, інколи звіріне, інколи якісь інстинкти. І мені, на мою думку, ця музика завжди працює. Дуже багато працюємо з довгим волоссям. Також це вважається нашою фішкою. І це дуже важливу роль відіграє в українській культурі, глибокій, традиційній. Довге волосся завжди вважалося жіночою силою, і різні зачіски різна мала значення. Інколи глядачі після вистави питають нас, як народжується вистава, як народжується, чи ми її по шматочкам робимо, чи ми робимо разом, чи хтось один творить. І здебільшого це проходить через такі лабораторії. Це такий дуже, дуже класний час, я його дуже люблю, і він розкриває круто дуже танцівниць всіх нас разом. Ми співпрацюємо як одна, тобто ми можемо, наприклад, під час лабораторії розділитись, і кожна з нас працює індивідуально над якоюсь там щось своє шукає. А потім ми, наприклад, об'єднуємося і обмінюємося якимись ідеями. Ну, трошки поговоримо про мистецтво, як, що воно для мене, чому я цим займаюсь, і чи потрібно воно світові. І зараз, коли такі складні часи, може, треба зосередитись на тому, щоб просто захищатись і все, або битись, чи ні. Так от, моя думка, що мистецтво – це також зброя, і ми такий собі культурний фронт. І якщо українська культура загине, то і України також не буде, тому ми просто повинні продовжувати. І так це ми і робимо зараз, наразі. І мистецтво важливе, звісно, для всіх поколінь. І для дітей, і для дорослих. Це щось таке природне. Я думаю, що в кожній людині є щось від мистецтва, і кожна людина, я так думаю, насправді займається мистецтвом, вона просто про це не знає. Просто мистецтво скрізь, якщо його не буде, то нічого не буде. Ну, така моя думка. Так що, продовжуємо творити і тримаємось. Виходить сон коло вікон, а дрімота коло.
де буде.